донори рятують недоношених малюків, які препарати виготовляють з людської плазми та як вони допомагають немовлятам. Проєкт «Бути першим» сьогодні розкаже про вітчизняні імуноглобуліни. Яна народила двійню на 32-му тижні вагітності. Менший малюк важив всього кіло 700. Два тижні діти пробули у реанімації. Головне було налагодити харчування, щоб діти набирали вагу. Людина кушав там 4 дні, а потім вже кушати почав. Немовлям, які важать менше ніж 1,5 кілограма, можуть призначити курс імуноглобуліну, тому що недоношені діти не можуть протистояти інфекціям. Є доцільним використання внутрішнього венного імуноглобуліну людського. Це препарат, який готується з плазми крові людини, це концентрат різних антитіл від усього, чим хворів донор. Ці препарати дають змогу дитині отримати пасивний імунітет. Такі імуноглобуліни виготовляє український завод «Біофарма», що входить в 15 найсучасніших біофармацевтичних підприємств у світі. Вітчизняними препаратами і користуються в обласному перинатальному центрі. Наші малюки, які народжуються 500 грам, вони до 2,5 кілограма живуть в перинатальному центрі. Такої ваги набути одним годуванням молочка недостатньо. Таким дітям дуже потрібна і плазма, і біовен, тобто препарати, які виготовлюються із донорської плазми. Здати плазму можна у центрі «Біофарма Плазма Дніпро». Саме для забезпечення матусь і дітей безкоштовними ліками «Біофарма Плазма Дніпро» та обласний перинатальний центр стали ініціаторами проєкту «Допоможи народитися дитині». Ідея цієї акції складається в тому, щоб допомагати перинатальному центру, нашому обласному. Всі ті, хто будуть приймати участь в цій акції, будуть безкоштовно здавати плазму в нашому центрі. Ми, в свою чергу, будемо надавати перинатальному центру лікарські препарати. Долучитися до проєкту і допомогти малюкам вирішили і дніпровські спортсмени. Попитаємося підключити ресурси і спортивної школи, і спортивної федерації. Через клуби будемо виходити на фанатів. Є ще немала категорія вагітних, яка потребує ліків з плазми. Це жінки з резус-негативним фактором крові. У мужа плюс, у мене мінус, але у мене перший дитина, він здоровий. А от другий попав. Організм Ганни почав виробляти антитіла проти плоду. Стався резус-конфлікт. Я не знала, що робити. Це просто таке чувство, яке, я вам його просто не передам. Це ж мається, знаєте, серце, а потім так вхоп і взривається. Мені дуже сльози. Таким жінкам, як Ганна, вводять донорський імуноглобулін для попередження розвитку резус-конфлікту. Але Ганна цього не зробила. Довелося лікувати дитину від гемолітичної хвороби. Людей з негативним резусом всього 15%. І таких донорів-носіїв резус-антитіл дуже очікують у центрі. Від донорів залежить кількість препаратів, якими рятують дітей та дорослих. Пройти безкоштовне обстеження, у тому числі на антитіла до ковід, та стати донором плазми, щоб рятувати життя, можна на проспекті Богдана Хмельницького, 17, в «Біофарма Плазма Дніпро» з понеділка по суботу до 16:00.